знаєте, ми тепер відходимо від Кралицького і йдемо у пространство політики. Я мушу скончити свою мисль. Бо політичну ситуацію можна деколи об'яснити, а чому русинів так то було. А чому русинів низька, от низька. Русини не можуть рішити многі проблеми. Елементарний відповідь елементарний. А не вистає інтелекта. Є много русинів, які готові щось маніфестувати. Я на днях зустрів одного чоловіка і кажу, знаєш, ти перед обладміністрацією спалив авто. Уже вільний. Випустили. Да. А кажу, а що ти хотів задекларувати? От мені було інтересно. Я не почув там ніякої русинської ідеї. А ви кажете мені, що ви спалили авто за русинську ідею. Так от, таких героїв у русинстві є много, які щось готові декларувати хаотично, стихійно. І деколи вони не знають, як треба декларувати ідеї, але інтелекта не є. А чому не є інтелекта? Я вам скажу просто. Позирайте, 3 генерації русинів, дякуючи політиці Совєтського Союзу, а тепер Незалежної України, не ходять у русинську школу. Коли наші діти не ходять у русинську школу, вони не стануть патріотами русинського народу, їх весь час будуть асимілувати. І ви знаєте, колись вони асимілувалися у бік мадярського язика. Тепер вони асимілуються у бік українського язика. То ще гірше, як коли вони асимілувалися в 19-му році у бік мадярського язика. Бо про 95% русинів, коли ви не скончили духовну семінарію, коли ви не йдете кар'єру робити у Великий Варош, хоч в Ужгород чи Мукачево, ви обстаєте в своєму селові, мадярський язик вас не асимілував. Ви були глухий до тої бесіди, у вас був сільський староста, Аватнув Тарош, який знав ту бесіду і який вам міг перекласти з мадярського, а ви, простий челядник, русин. У вас 10-15 дітей. Ви свої діти учили в народній бесіді. Діти жили в народній бесіді. От тепер проблема заключається не в тому, що у нас такий театр у Пряшові, бо на правду, коли у Пряшові повідять, що приміром таке речення, стрітив їм слечну на ходбі, то той в Ужгороді, а не один не порозуміє. Бо там на 80% у тому реченні лексика пожичена із словацького язика. Аби порозуміти то речення, ходьба, слечна, ви мусите знати словацький язик. От тепер дальша проблема. Про русинський язик главним джерелом, главним студню лексичного наповнення і, як би сказати, тих главних знаків розвоя язика має бути, знаєте що? Восточно-слав'янський язик. Русинський язик має формуватися, дякуючи в'єдно із другими восточно-слав'янськими язиками. У Пряшові є своя специфічна ситуація. Главним студником у Пряшові є не восточнослав'янський язик, а словацький, западнослов'янський язик. Зато вся лексика, яку вони, бо вшитки знають словацьку бесіду, так, я мушу повісти, не просто знають. Вони вшитки скончили словацькі школи. Вони прекрасно знають словацьку бесіду. І коли їм тяжко говорити по-русинськи, вони це днесь, це завтра, це туй, це там, все витягнуть слово із словацького лексикона, із словацького язика. А ми, туй в Ужгороді, то ніде не робимо. Перше, ми глухі до словацької бесіди, ми далекі від словацької бесіди. Ми його витягнемо із російського язика, бо нам так легше. Назад, хто винуватий концептуально в тому? Чом ушитки русини, я тепер не говорю про ділення границь, про витворення деякої держави Подкарпатська Русь. Я тепер говорю про нормальні принципи, які екзистують низько, приміром, в Європейській Унії. Ушитки русини
живуть без границь, вони можуть між собою контактувати. Позирайте, приміром, новинар сидить у Пряшові, але свої матеріали публікує у Лемківському вішає на Лемківський інтернет-ресурс. А, приміром, Лемківський інтернет-ресурс мав би так само давати матеріали до Подкарпатського. От коли буде та інтеграція, тоді то буде нівелюватися. А так, ми іще раз мусимо сказати, політична ситуація у державах, котрі вийшли з тоталітаризму і не стали демократіями, вона є пагубною для нашого народу. Бо ми фактично, намісто того, щоб думати за свій язик, за свою літературу, за кодифікацію, за стандарти, ми весь час, і як то було за часів Олександра Духновича, і як то було на початку по рокові 1918 у наших інтелігентів у часи меживоєння, і на кінець днесь ми ніяк не можемо рішити елементарні вопроси. А на другому боці теорія все провіряється практику. І про того ми можемо говорити такий язик, таке слово, такий стандарт, така морфологічна одиниця. Але практика є основою вшитку. А тепер, добре, я нарахував 50 писателів на Подкарпаттю, русинських, які мучаться. Один видасть за свої гроші в Будапешті, другий видасть за свої гроші в Пряшеві. Українська держава, от про тих 50, хоч про одного, хоч одна книжка профінансована. Я низько зрана аналізував фінансування від 6 до 20 року Закарпатською обладміністрацією, тобто українськими грошима, видань ужгородських чи закарпатських писателів. Ані одної фамілії русинського писателя. Але деякі писателі кожен рік достають на одну чи на дві книжки підпору від держави. Якби ніхто не доставав, ми б казали, Україна бідна і нещасна, немає грошей. Але, перебачайте, я не хочу називати тепер фамілії, кожен рік є 20 писателів, які восхваляють Україну, які пишуть українською мовою. Чи знають вони її добре, чи вони є носителями тої української мови? Майже є носителями, бо русинської вони вже давно не знають, і вони давно вже не русини, і по фаміліях. І вони, і про них вшитких, підпора української держави, то є годівничка по-українськи, кормушка. І от вони це, але там не є ані одного русинського писателя. Де наша практика? Нашу практику язикову, літературну нівелює українська держава.